Усі четверо загиблих – молоді люди, життя яких тільки починалося. Водій Рено Трафік Ігор Гержиков, 37 років, житель села Демидівка. Пасажири – 22-річний Іван Гель, житель міста Луцьк. Андрій Боровицький, 30 років, житель міста Луцьк. Наймолодша жертва аварії – Софія Алханова, 18 років, жителька міста Броди. Лікарі продовжують боротися за життя тих, кому пощастило вижити 12 лютого на 378-му кілометрі траси Київ-Чоп. У найважчому стані зараз водій молоковоза, 40-річний Микола. За словами головного лікаря Дубенської центральної районної лікарні Віктора Порицького, у чоловіка серйозна травма грудної клітки, забій серця. Він підключений до апарату штучного дихання, оскільки самостійно дихати не може. Лікарі констатують, є загроза для його життя. Двічі вже прооперували 30-річного пасажира Рено Ігора, жителя міста Луцьк. Йому провели трепанацію черепа. Стан залишається важкий. 20-річна жителька Львівщини Інна, пасажирка автомобіля Рено, нині теж в реанімації. Під час ДТП у неї розірвало печінку, також численні травми голови. Стан стабільно тяжкий. Четвертий юнак із мікроавтобуса – 22-річний Олександр з міста Луцька, який зараз в реанімації у стабільно тяжкому стані. Хлопець отримав перелом стегна та черепно-мозкову травму. Найбільше пощастило у цій аварії 22-річному Миколі, родом із Львівщини. Нині він у травматологічному відділенні. У хлопця один перелом та вивих.